Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Причини підтоплення деяких вулиць Одеси – забруднені ливньовки. Така журналістам Суспільного повідомив Вадим Тодійчук, виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Міські дороги». Так, злива призвела до підтоплення декількох вулиць міста – Хімічної, Промислової та Мечникова. Більше подробиць у сюжеті далі. Через шестигодинну зливу декілька ділянок міста підтопило. Олександр – водій таксі. Вважає, такі підтоплення можуть мати негативні наслідки для автівок. Якщо дивитися на всю общу картину по місту, то можна сказати, що міст процентів на 40 утопає. Многі просто отримують гідроудар. Тому що от чоловік їде по такому сильному затопленню, у нього машина низька, да, а напротив може йти великий джип або велика грузова машина. Він гонить хвилю, ця хвиля пішла на капот, зверху і все. Останнім прибирали підтоплення на вулиці Мечникова, 132. Про це розповів виконувач обов'язків директора підприємства «Міські дороги» Володимир Тодійчук. Наголосив, ситуація з відкачування води у місті під контролем. Так як у нас техніка зарані була розставлена на проблемних місцях, ми це все контролювали, производили очистку рукавів, дождеприйомників. Критичних, тобто не було ні проїзних вулиць. Везде было, да, были небольшие подтопления, они ликвидировались, сразу же техника выезжала, откачивала воду, прочищали рукава, а потому что был ветер, в любом случае попадали какие-то бумаги, бутылки, стаканы, это все прочищались. Станом на 13.30 усі підтоплення ліквідували. Зазначимо, для контролю ситуації під час дощів у місті КП «Міські дороги» задіяли 166 людей та 18 одиниць техніки. Олександра Мельниченко, Євгеній Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, за інформацією прес-служби міськради, підтоплення вулиці Хімічної не вплинуло на роботу тролейбусного маршруту номер 8. Наразі всі трамвайні та тролейбусні маршрути комунального підприємства «Одеськмільськелектротранс» працюють у штатному режимі. Сім населених пунктів на Одещині станом на 15.30 залишаються знеструмленими. Про це журналістам Суспільного розповіла начальниця відділу комунікації Одеського обленерго Оксана Гук. За її словами, бригади продовжують працювати. Під'єднати населені пункти до електромереж обіцяють до 18.00. Здебільшого знеструмлення відбувається не через обірвані лінії, а через те, що затоплені трансформаторні підстанції. Наразі залучено 11 бригад, це 26 працівників і 19 одиниць техніки. Ситуація змінюється буквально кожну хвилину. Зазначимо, у ніч на 5 лютого мешканці 24 населених пунктів Одеської області залишилися без світла через зливи та вітер. Про це повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Через негоду спрацювала автоматична система захисту ліній електропередач. П'ятого лютого ввели тимчасові обмеження в Одеському та інших двох портах регіону. Про це повідомляє адміністрація морських портів України. Через вітер та хвилі обмежена лоцманська підводка в порту Чорноморська та Південного, а в порту Одеси через дощ обмежені операції з зерновими. Інші порти області працюють у штатному режимі. На 6 лютого в Одесі та області оголошено штормове попередження. Про це журналістам Суспільного повідомила співробітниця гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Бекслепська. Вона розповіла про погіршення погодних умов. У зв'язку зі зміщенням активного південного циклону через територію Одеської області 6-7 лютого 2020 року очікується ускладнення погодних умов. На завтра штормове попередження. Вночі та вранці 6 лютого по місту Одеса та по Одеській області очікується сильний мокрий сніг, сильна хуртовина, сильне налипання мокрого снігу, посилення північного вітру 25-30 метрів за секунду. Це другий рівень небезпеки помаранчевий. Такі погодні умови можуть призвести до порушення та припинення руху транспорту на всіх дорогах і вулицях.
У портах Одещини запровадили посилені протиепідемічні заходи. Мета – не допустити проникнення до регіону коронавірусу. Про це розповів виконувач обов'язків директора лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України на водному транспорті Микола Голуб'ятніков. Лікарі-епідеміологи оглядають судна, які прибувають з Китаю, зокрема контейнеровози. Вони мають захисні костюми, маски та окуляри, а також пристрої для вимірювання температури тіла. За словами Миколи Голуб'ятнікова, сьогодні лікарі отримали тест-системи для виявлення коронавірусу. Їх передала Україні Всесвітня організація охорони здоров'я. Кожен корабль нашими докторами осматривається. Ми накануні приходу за не менше, ніж за 6 годин беремо свідчення, є ли больні. Ми вже прийняли кілька судів, на яких наші лікарі карантинного відділу, санітарно-карантинного відділу, на яких були китайські громадяни, кожному змірена температура, каждый осмотрен и взят на контроль. У нас в Украину наконец-то сегодня прибыла партия диагностикумов, это экспресс-диагностикумы, которые должны быть розданы по всем пунктам въезда, противочумный институт, по основным больницам. Медики, вдягнені у костюми біологічного захисту, перевіряли на грип людини китайської національності на одеському ринку «Сьомий кілометр». На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Заступниця директора ринку Ірина Ткач назвала перевірку навчаннями. В даному випадку це було спеціально проведено з чоловіком китайської національності. Да, ну, то есть, такое, это более красиво було, более интересно. З ним провели беседу. Ничего аномального там, конечно, не было выявлено. Почему мы это делаем? На самом деле у нас часто такое проходит очень тихо и спокойно, но из-за массовой истерии, прямым текстом вам говорю, в Украине по этому поводу и многих обвинений даже нас, что у нас может быть много людей китайской национальности, и это опасно. То есть, скорее это было сделано вот для таких вот целей, то есть, чтобы люди, наоборот, не боялись. 17 536 абітурієнтів Одещини зареєструвалися на пробне тестування зовнішнього незалежного оцінювання, реєстрація на яке розпочалася 3 лютого. Про це розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Наші кореспонденти поспілкувалися зі школяркою Софією, яка брала участь в реєстрації пробного тестування. Більше розкаже Юлія Мельничук. Софія навчається в 11 класі, планує складати 3 предмети – українську мову та літературу, історію України та німецьку. Я планую поступати в наш педагогічний університет на музикального преподавателя. Готовлюсь, я рішаю тести в інтернеті, читаю правила, хожу на дополнительні, там теж рішаємо тести. Читаю сам матеріал, це касається історії України. А на поводу німецького я хожу на курси, там прорабатываем лексику и грамматику, дома тоже делаю домашнее задание, повторяю все, что мы проходили за время урока. Софія каже, що проблем із реєстрацією на ЗНО у неї не виникло. Розповіла, які документи для цього потрібні. Ксерокопія паспорта, фотографії. На случай, если есть подтвержденный уровень какого-то уровня языка, то что вы получите автоматически 12 баллов аттестат, то копия сертификата. Реєстрація на ЗНО проходитиме в 3 етапи. Про це розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Залишається той же перелік предметів, ті ж процедури. Також два шляхи реєстрації, тобто учні чи студенти, які отримують повну загальну середню освіту, реєструються безпосередньо в своїх закладах освіти. Ті, хто завершили навчання, скажімо, раніше і вже мають атестат, вони реєструються окремо, самостійно, як випускники минулих років. Юлія Мельничук, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!